жодні люди. Це наші брати та сестри, які своїм мистецтвом приносять нам радість. Дозволяють нам забути про наші проблеми і гаразди на якийсь час, долучитися до цього високого мистецтва і також прославити того, про якого ми згадуємо сьогодні. Страстний тиждень, який і для якого розпочинається сьогодні. Через тиждень ми матимемо з вами чудове свято, це Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він пройшов через ці страждання. Я вбачаю найбільше тих подіях, які відбуваються у нас на Україні, як теж якийсь виняковий процес цих страждань особливих, для того, щоб ми хочемо отримати якусь особливу перемогу, особливе благословіння, особливу радість для нас, для нашої родини, для всієї нашої країни. Ми молимося про це, просимо про це того Господа, щоб Він почув нас і послав мир і спокій на нашу землю. Як пастор цієї церкви, я дуже радий, що ми можемо надати таку можливість в цьому залі проходити такий чудовий духовний концерт. Навіть наші хористи, хористи сьогодні, вони вже святкові такий вигляд, вони мені нагадують оці великодні кашанки, червоні. Гарні вже. Нехай Господь нас благословить, ми очікуємо на ваш натхненний спів, на чудову музику. Вітаємо вас, бажаємо Божого благословіння. І як пастор цієї церкви, я запрошую вас, помолимося, просимо чудеса Господь благословити нас. Почуй нас, Небесний Батько наш. Почуй нас, схили своє серце в нас. Господи, до нашого народу, до нашої країни, до нашої землі. Господи, як ніколи, ми потребуємо Твого захисту, потребуємо Твоєї допомоги, Твоєї милості і благодаті. Ти Бог любові, не прийшов на цю землю тому, що Ти полюбив світ, полюбив людей, таких, як вони є, недосконалих, грішних. Господи, які, можливо, не такі довершені, як хотілося б бути насправді, але Ти любиш нас. І свою любов не доказав тим, що робив за нас на Голоцькому Христі. Сьогодні ми війшли в цей тиждень, де крок за кроком ми спостерігаємо Твою хрестну ходу. Ми спостерігаємо, як Ти йдеш на цього Голоцького Христа, щоб бути розіп'ятим за нас, за наші гріхи, для того, щоб викупити нас з Тобою дорогою ціною, щоб віруючи в Сина Божого, ми мали життя вічне. Дякуємо за цей хор, за музикантів, за диригентів. Дякуємо Господу за це високе мистецтво, за те, що через нього ми можемо чути це свідчення і прославити Твоє святе ім'я. Дякуємо Господу за тих великих людей, наших попередників, які писали музику, які складали поезію, які залишили свій світ в цьому житті, в житті мистецтва. Господи, і яких ми сьогодні згадуємо в цих чудових і вічних творах. Благослови нас, всіх, хто схилився перед Тобою, і нехай прославиться Твоє святе ім'я і цей вечір, і великий вічний наш, вічний Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Господь вас благословить.
неділю, перерва триватиме 10 хвилин, в другій частині – Горія Рада.